Харківській філармонії 12 березня відбудеться унікальний концерт. Вдруге солістом виступить лауреат міжнародних конкурсів «Ши Лю Жен», баритон з Китаю. Музикант-аспірант музичного університету імені Шопена, що у Польщі. Музикою «Ши Лю Жен» займається з раннього дитинства. Ши Лю Жен гастролює світом і має на меті стати великим виконавцем. Я люблю співати італійською, китайською та німецькою мовами. Люблю твори Моцарта, Верді, Пучіні. Я захоплююсь масштабами Верді. Це композитор, який надихнув італійську оперу на нове життя, зробив її багатше. Я ним захоплююсь. У концерті прийматиме участь лауреат міжнародного конкурсу Ольга Юрина, сопрано. Концерт відбудеться у четвер, 12 березня, під керівництвом диригента Юрія Янко у супроводі симфонічного оркестру Харківської філармонії. В програмі арії Моцарта, Гуно, Верді, Легара.